там нічого не відбувалося ніколи здолу. Ніколи там нічого не відбувалося, але, абсолютно. Але у Ленінградській області за 30 кілометрів від Санкт-Петербургу начебто що підірвало опору лінії електропередач, а під другою знайшли ще три вибухові пристрої, які з невідомих причин не спрацювали. І от про це вже все заявив губернатор області Олександр Дроздов. За цим інцидентом порушили кримінальну справу за статтями диверсія та незаконний обіг вибухових пристроїв.